на Закарпатті підбили підсумки сесії національного мультипредметного тесту. Так, в області 74 випускники склали НМТ на 200 балів. З трьох предметів максимальний результат показали двоє учнів. Це випускники Ужгородського наукового ліцею та Мукачівського закладу загальної середньої освіти номер 7. 9 учасників склали національний мультипредметний тест на відміну з двох предметів. Ще 63 з однієї навчальної дисципліни. Показники по рейтингу складає це математика 27, 200 балів, так, учні, які отримали. Далі українська мова 25, англійська мова 18. Дуже багато 11-класників склали предмети 198, 199 балів. Ми зараз робимо таку аналітику і хочемо побачити, скільки в нас таких, які не дотягнули буквально до того бар'єру 200. Загалом основну сесію національного мультипредметного тесту в Закарпатській області пройшли 7978 учасників, а це 94% від зареєстрованих. Учні, які навчалися в закладах загальної середньої освіти, переведені на наступні роки навчання. А що стосується наших випускників 11 класу, то вони дійсно цей рік мали досить складний. Складний в чому? Тому що змінилися умови НМТ, так? І деякі об'єктивні і суб'єктивні причини вплинули на те, що показник є значно меншим, ніж і нами очікуваний, ніж був того року. Того року у нас було з 249-200 бальників і з 345 предметів. Цього року ми маємо всього лише 74 учасників з 87 предметів. Звісно, що це замало, але така тенденція помітна по всій Україні. Цього року на Закарпатті свідоцтво про базову загальну середню освіту отримали 15626 випускників, з яких понад 13 тисяч – з відзнакою. Свідоцтво про повну загальну середню освіту вже мають 10060 учнів, з яких 758 нагороджені медалями, 168 – срібною, 590 – золотою.